Людоньки, всім привіт! Пропоную продовжити цікаву традицію прорахунку вартості пригону різного роду автомобілів з Європи. Конкретно я рахую з Німеччини, оскільки я і моя команда займаємося пригоном автомобілів з Німеччини в Україну. Попередньо я робив прорахунок трьох найпопулярніших автомобілів, які возять з-за кордону, скажімо так, з Європи в Україну. Це був Volkswagen Golf, Volkswagen Passat і Skoda Octavia. Посилання на ці прорахунки на попереднє відео я залишу внизу, в блоці опису, можете перейти, подивитися, зрозуміти, скільки буде коштувати пригнати подібний автомобіль у звичайному виконанні. Називаємо це так. Сьогодні я хочу приділити увагу незвичайному виконанню Octavia, Golf і Passat, а саме версіям повнопривідним, збільшеної прохідності, збільшеного кліренсу, версії Skoda Octavia Scout, Golf Alltrack і Volkswagen Passat Alltrack. Але перед тим, як почати розрахунки, хочу повідомити цікаву інформацію, яка стосується роботи нашої команди. За останній місяць нам вдалося трішки знизити вартість певних послуг, які, чесно кажучи, від нас не дуже залежать, адже ми для доставки, для оплати, для розмитнення використовуємо сторонні перевірені фірми. Через те, що знизилась вартість пального, знизилась конкуренція трішки на ринку, адже на початку року було дуже мало замовлень на автомобілі, перевізники дещо знизили вартість доставки. Тепер доставка в нашому випадку коштує 950 євро в середньому, якщо це не важелезний автомобіль, електромобіль більше 2 тонн, там доставка може доходити до 1200 євро. А не 1100 фіксовано, як було раніше. Тобто тепер, по-перше, доставка варіюється від автомобіля, по-друге, вона починається від 950 євро, що для звичайних Golf, Passat, Octavia якраз таки фіксована вартість буде. І також нам вдалося знайти дещо цікавіший, дешевший спосіб оплати автомобілів за кордон. І це все в сукупності має дати доволі цікаву цифру на виході. Інформація про доставку, вартість і решту послуг наших, в тому числі, ви можете знайти на нашому сайті, який я завжди розміщую під відео в блоці опису. Поїхали рахувати. Нагадаю базові речі для розрахунку, які я використовую. Перше, з чого я починаю, це, звісно ж, сайт, на якому дивитися автомобілі в Німеччині. Це сайт Mobile.de. Перевірений, він є найпопулярнішим в самій Німеччині, де купують автомобілі, і говорити ми знову ж таки будемо про лізингові автомобілі з поверненням ПДВ, тому тут ніяких eBay там чи ще чогось подібного, чатиків якихось, де приватні особи продають. Ми говоримо про автомобілі свіжі, недоросліше там 5, іноді я зачіпаю 6-7-річні автомобілі, яких ще вдосталь на ринку Німеччини, які можна купити з поверненням ПДВ. Це дозволяє вам в першу чергу економити біля 19% при купівлі цього автомобіля. Ну і додатково це дає певну впевненість в тому, що цей автомобіль кращого стану, адже лізингові автомобілі зазвичай обслуговуються офіційного дилера. Все по регламенту, все по оригінальним запчастинам, і на виході ми маємо дещо кращий по стану автомобіль, ніж від приватної особи. Тобто сайт Mobile.de, заходимо, вони трішки змінили дизайн, тепер мову можна переключити в футері, треба спуститися в самий низ, і там є можливість обрати мову. Другий сайт, який ми використовуємо, це сайт нашої команди sgautomobile.team, тут є інформація про нас, про наші послуги, можете зайти, ознайомитися. І тут є калькулятор, на якому ми будемо рахувати найбільшу витрату у пригоні автомобіля в цілому, це розмитнення. От така формула, можна зайти почитати, якби ознайомитись, з чого воно складається, якби і побачити розгорнуто результат. І третій ресурс, який я буду використовувати, це моя така імпровізована табличка для розрахунку вартості пригону, калькулятор пригону. Вона розділена тут на три блоки. Чому так? Тому що в залежності від вартості автомобіля рахується різна вартість відсоток сплати до пенсійного фонду. Тобто це буде 3, 4 або 5%. І це доволі суттєва сума, також по фіналу ви побачите, коли ми почнемо сюди вже вбивати якісь цифри, на неї також варто звертати увагу. Поїхали рахувати. Перше почнемо, мабуть, зі Шкоди Октавії, потім Гольф, потім Пасат. Беремо, обираємо фільтри, ходимо по сайту, Шкода, чекаємо завантаження, Октавія. І тут у нас в Німеччині в першу чергу на сайті нам треба обирати дату першої реєстрації. Немає у них дати виготовлення, у них в Європі в цілому важлива саме дата першої реєстрації. Обираємо, давайте візьмемо 17-й рік, це вже буде рестайловий, що Golf, що Шкода, єдине там Passat буде в нього рестайловий, бувся там в 19-му чи 20-му навіть році, якби.
Тому тут ми можемо тільки так по гольфу Passat орієнтуватися по їх зовнішньому вигляду, рестайл це чи не рестайл. По Passat, в принципі, все стандартно має залишитися. Робимо першу фільтрацію. У нас 8,5 варіантів. Показую, яким чином можна швиденько відсіяти звичайні шкоди Octavia від скаута, який ми хочемо. Заходимо в розширений пошук. І тут є таке віконце, як варіант або модель може бути ще якось по-іншому називатись. І тут якраз ми і пишемо нашу пресловуту фразу «скаут». І в нас залишається всього-навсього 218 результатів. Для того, щоб ми з вами не витрачали занадто багато часу, і ви також самостійно, коли будете за цим прикладом рахувати автомобіль собі чи обирати, я рекомендую все-таки обмежити одразу пошук і виключити варіанти, які вам не підходять, ну, наприклад, по бюджету. Ви розумієте, що ви там не потягнете певну суму. Наприклад, обмежити одразу по пробігу. Ви не хочете там занадто великий, чи розумієте, що до 100 тисяч там, чи до 50 тисяч ви не потягнете цей пробіг. Одразу вимикаємо, щоб воно у нас не муляло очі, перед очима не стрибало, якби і так далі. Обмежуємо 2019 роком, хоча там, 70 автомобілів, давайте 20-й, нехай буде, це все-таки ще трирічні автомобілі, хоча різниця невелика. Давайте почнемо рахувати, як стандартно, з найдешевшого варіанта. Але перед тим, як починати рахувати, давайте все ж таки обмежимо, по-перше, країна, ми хочемо з Німеччини, бац, щоб нам не показували інші країни. І ще які параметри. Нам треба вказати, що ми хочемо з поверненням ПДВ все ж таки придбати автомобіль. What? Reclaimable. Є, вказали. Далі, найголовніше. Ну, стандартно обираємо варіанти, які найпопулярніші для пригону в Україні. Це дизельний варіант двигуна. Як бачите, різниця невелика. Всього 4 бензинових у нас відпадає в даному випадку. Тому вибір особливо невеликий. І тепер переходимо до результатів. В результатах ми можемо, для того, щоб зрозуміти, от, наприклад, від якої цифри починається Octavia Scout рестайлова від 17-го року, нам треба відфільтрувати результати. Lowers first, тобто найнижча ціна вказати. Перший варіант, як бачите, це топ, він проплачений, це спонсорд, це реклама. У нас, грубо кажучи, де ми його пропускаємо. Дивимося наступний. От у нас найдешевша Octavia Scout 2.0 TDI, іде, відкриваємо її. 11,588 вона коштує. Це другий місяць 2019 року, звичайний двигун 150-сильний, 237 тисяч кілометрів її пробіг. Що цікавого по автомобілю? Відкриваємо фото, продивляємося, галогенні фари, литі диски. Скаут, він зазвичай в обвісі йде, і в цілому інформацію, чим відрізняється скаут від Octavia, я дуже гарно, мені здається, розклав у відео про скаут свого батька. Посилання на це відео я також залишу внизу. Перейдіть, там розгорнуто з порівняннями, з живими прикладами, порівняння з гольфом, якби можете побачити. Звичайний тканинний салон, і в нас, здається, механічна коробка, ні, автоматична коробка передач. Ну, давайте пробуємо рахувати. Це найдешевший скаут. Нагадаю, 11,588 його вартість. 11,588. Можливо, так, ми, мабуть, колонку сьогодні, оцю 3% пенсійний, використовувати і не будемо. 11,588. Ці ж цифри ми вносимо от сюди, в калькулятор. Його вартість нетто. Нагадаю, що якщо ми розглядаємо варіант купівлі автомобіля на експорт з Німеччини в Україну, ми дивимося саме на ціну нетто, адже вона буде фінальною, яку ми заплатимо. Хоча при купівлі, в залежності від умов дилера і ситуації, скоріш за все, доведеться платити брутто, вивозити автомобіль, і після того, як автомобіль заїхав на територію України, вам різниця вже повернеться. Знову ж таки, інформація щодо брутто-нетто купівлі за ПДВ у нас є на сайті, і відео у мене на каналі також окремо є, ловіть його внизу, в списочку воно буде. Далі, рахуємо відстань до цього автомобіля, адже його потрібно буде поїхати перевірити. Ми якраз таки і надаємо цю послугу, у нас в Німеччині знаходяться люди, експерти, які поїдуть, перевірять автомобіль, поспілкуються з дилером, допоможуть зробити контракт, перевірити і супроводити. Вводять повністю всю процедуру купівлі як для потім експорту цього автомобіля в Україну, так і, наприклад, якщо ви хочете залишити його на території Євросоюзу, ми також допоможемо його купити. І тут я забув розповісти про четвертий інструмент, який ми будемо використовувати в розрахунку. Це Google карти, по яким ми будемо рахувати відстань від місця базування наших експертів в Німеччині, це на даний час місто Брюль, до міста, де буде знаходитися ваш автомобіль. Конкретно цей автомобіль от знаходиться по цій адресі. Індекс і місто вводимо і дивимося кілометри.
кілометраж, скільки до нього треба буде їхати. 501 кілометр, не близько. Тобто автомобіль ми обрали найдешевший, але їхати до нього далеко. Тут по формулі перераховується вартість транспортних витрат. Нашій людині треба буде свій автомобіль гнати 500 кілометрів туди, 500 назад. Це пальне, це амортизація, це час людини. Тому транспортні витрати складуть 376 євро. І вартість огляду складе в даному випадку 150 євро. Повторюсь, це перевірка, лакофарбова, діагностика, тест-драйв, візуальний огляд, це робота з дилером, заключення контрактів, це повний супровід нашого експерта, коштує 150 євро. Далі, давайте повернемось до розмитнення. У нас 1968 кубічних сантиметрів двигун, дизельний, автомобіль 19-го року, а значить йому 4 роки на сьогодні. І розмитнення у нас буде 4417 євро. Вносимо це в табличку. І по фіналу цей скаут з витратами на транспорт, роботу експерта, пенсійний фонд, як бачите, 4%. У нас є комісія за оплату, у нас є розмитнення, складе 18 545 євро. Це, нагадаю, по фільтру, по сайту найдешевше Octavia Scout. Ми з вами прогортали галогени, ну, в принципі, хоча б на автоматі, але і пробіг ще майже 240. Тобто варіант більш-менш адекватний, і цифри, як бачите, от якщо ви будете порівнювати з тим, що продається на Авторія, маєте розуміти, що плюс-мінус за скільки воно було куплено і стан, який від цього варто очікувати, якби, і так далі. Це ми порахували найдешевше, давайте порахуємо, обмежимо, от хочемо скаут до 200 тисяч. Це стандартна планка у наших людей, давайте пошукаємо варіанти. Знову ж, перший це спонсорований, наступний варіант іде, відкриваємо. От він у нас 12 521 тисячу євро коштує вже, як бачите, різниця у нас скільки складає? Ну, майже 1000 євро, просто на пробігові. Це в нас скаут 18-го року, 181 пробіг, і це в нас механічна коробка передач. Давайте його порахуємо, тобто найдешевший скаут до 200. 12 521 на розмитнення, і йому 5 років, 48,92 розмитнення буде, 48,92 євро. Де він у нас знаходиться? Шукаємо по карті його. 528 кілометрів. Не дуже близько, то він у нас і знаходиться. І цей скаут у нас з усіма витратами. Вартість, розмитнення, пенсійний фонд, експерт, транспортні витрати, доставка складе 20 023 євро. Це скаут на механіці, 2 літра дизель, 180 пробігу. Давайте подивимося, що цікавого має. Вже тут LED-фари йдуть, комплект коліс в багажнику, фаркоп бачимо. У нас всередині також тканинний салон, нічого, MB-Light підсвітка, середня мультимедіа, нічого такого. Круїз звичайний, не адаптивний, якихось суперасистентів ми тут не бачимо. Пошкрябаний, пошкоджений трішки. Клімат двозонний, підігріви сидінь є. Ну, отакий скаут буде коштувати 20 євро на секундочку. В доларах це буде десь трішки більше. На сьогодні множимо на 1,074 десь крос-курс між доларом і євро. Далі, давайте порахуємо скаут, наприклад, ну, 200, ну, 180 багато. Ну, давайте обмежимо пробіг 150 тисяч кілометрів. Подивимося, що тут ми побачимо в даному варіанті. Що ми отримаємо? От перший, який йде, це 15,108 нетто його вартість. 15,108 нетто. Калькулятор. Де він знаходиться? Угу. 642 кілометри. І це в нас скаут також п'ятирічний буде. Вартість розмитнення 5,720 євро. І отакий скаут з пробігом до 150 у нас вийде в Україні в 23 660 євро. На галогені. Скаут. Звичайний, без наворотів якихось, ні камер, там нічого такого не помітно. Тканинний салон, знову ж таки, це в нас DSG, середня мультимедіа, як попередній практично ми дивились, навіть вибору режимів немає, не бачу клавіші, якби. Ну, має, мабуть, стан дуже гарний мати. Підігрів керма є, видно. Отакі цифри. Ви можете так само пройтися по варіантам, по пошуку. Можливо, десь тут буде скаут, от наступний, наприклад, але в нього вже ціна майже в 2000 вище. 146 пробігу, на рік молодший. Це вже двигун 135 кВт іде в нас. І в нього LED-фари є, в нього вже колір цікавіший, теж синій, але бачите, синій різний буває, якби. Фари різні, що попереду, що позаду. 16,723. Давайте його порахуємо. 16,723. 4 роки, 6,60 розмитнення.
531 кілометр. Чомусь їх дуже багато на далекій відстані від наших експертів. І цей скаут вийде в 25 618 євро. На сьогодні також тканинний салон. Це в нас DSG. Комплектація, от як попередня. Тобто, якщо ми захочемо зараз скаут якийсь наворочений з пробігом до 150 чи до 200, то цифри, як бачите, підлазять вже близенько до 25. Якщо пробіги менше 150, легко 30 має бути. Але варто розуміти, що цей автомобіль біля 40 коштував в салоні. В залежності від комплектації, може навіть і більше доходити. Тому що це повний привід, тому що це двигуни топові, тому що це DSG вже 381 в них ідуть, якби, і так далі. Ну і плюс купа асистентів, LED-світло і так далі, воно зараз дешево не коштує. Давайте перейдемо до наступного варіанта. Порахуємо Golf Volkswagen, скинемо всі параметри, скидаємо. Так само робимо фільтрацію, тобто відкриваємо Volkswagen. Тут відкриваємо Golf. Чому я рекомендую використовувати саме такий варіант? Тому що, по-перше, в фільтрах Golf Alltrack ми не бачимо. А по-друге, якщо іноді в мене таких досвід вже є, ви обираєте якийсь там Passat Alltrack, наприклад, є, а дилер не вказав, що це Alltrack, він просто поставив галочку Passat, то нам іноді може цікавий варіант не показатись в результатах пошуку, і ми його потенційно можемо не розглянути, упустити. Тому я зазвичай беру Volkswagen Golf, виробник модель, і отут у віконці варіант я вказую просто Alltrack, і це відсіює величезну кількість зайвих варіантів. Як бачите, всього 133 лишилося, але тепер мені треба перевірити всі параметри. Germany, щоб було, ват повертається. 120 результатів, наскільки я пам'ятаю, було у нас по Шкоді. Ану, давайте заберемо. Ну, 140, дуже близько. З Octavia Scout, Golf Alltrack. Тому і ціни на них дуже схожі. Автомобілі реально схожі по технічній начинці. Нагадаю, що це одне й те саме, що під капотом, що під кузовом знаходиться. Різна зовнішність, різні салонні елементи, якби. Іноді трішки там перебігають комплектацію, чогось в Гольфі може не бути, якби. Електричної кришки, наприклад, цього заводу не було. Добре, з 17 по 20 рік ми вибрали Гольфи. Німеччина, дизельний двигун, коробку я не ставлю. Це, мені здається, неважливо. Давайте візьмемо, знову ж таки, найнижчу ціну Golf Alltrack на сьогоднішній день від 17-го року. Перший варіант – 11681. 11681 дуже близько до найдешевшого скаута, який ми рахували до цього. 18-й рік, значить, йому 5 років. Калькулятор 11681, тут 5 років. 4624 розмитнення. І відстань рахуємо, де він знаходиться. Тобто, таким чином, подивимося відстань, якщо він зараз ближче 383 кілометри, не суттєво, але іноді буває так, що один варіант, там, Octavia Scout у нас за 500 кілометрів заходиться, а Golf за 50. То вигідніше просто по затратам доларів, євро на 300-400 буде все-таки розглянути Golf, тому що він ближче, до його їхати не так далеко, якби. Але тут кому як на смак вже. Добре, вартість автомобіля, вартість розмитнення, пенсійний пораховано, послуги. І цей автомобільчик у нас в Україні має стати 18 761 євро. Що це за автомобіль ми отримаємо по факту? 18 рік, 234 пробігу, 150 двигун зазвичайний, і це механічна коробка передач. Що по оснащенню? Галогенні фари, камера асистентів, панораму бачу, литі диски є. А що цікавого всередині? Колеса позаду видно, є цікаво, добре. Салон Highline, алькантара, тканина, мультимедіа, середня, як і у Шкоди попередня була. Круїз адаптивний з виду. Ну, такий автомобільчик, вибір режимів без підвіски. Підігріви є. Добре, давайте подивимося Гольфа з пробігом до 200 все-таки. Повторюсь, стандартно наші хотілки наших найпопулярніших автомобілів. І беремо варіант до 200. Він вже коштує 14 117. Бачите, перший варіант 14 117. По суті, цифри будуть дуже схожі. Маєте розуміти, що для розмитнення, для пригону немає значення, як називається автомобіль. Важливо тільки рік його випуску, вартість, за яку ви його купили, тип пального, на якому працює двигун, і об'єм цього двигуна. Чотири параметри. А це буде Golf, Octavia чи Passat, це абсолютно не грає ніякої ролі. 14 117, Golf у нас цей виходить 19-го року, йому 4 роки. Тут зменшуємо вік, 5
226. Дивимося, де він знаходиться. 456 кілометрів до нього їхати. Теж не близький світ. І по факту він виходить у 21 983 євро. Подивимося, що це за гольф. Цікаві якісь диски. У нього є LED-світло, але не топове. Тут нема трикутної камери. Панорами немає. Що у нас всередині? Це у нас автоматична трансмісія, тобто DSG. І всередині, що у нас колеса не видно, багато фото, дзеркала складаються, тут топова мультимедійка. Це вже цікавіше і схоже, що в нього навіть є вебасто. Так, є вебасто, салон, камера, сидіння. Так, ну цікавий варіант, як на мене. Світло, оснащення, опціями доволі непогане. Отакий автомобільчик вийде от в 21 тисячу євро, 22 практично без пари євро. Добре, давайте порахуємо Golf тепер Alltrack з пробігом до 150, що в нас є. Основна маса, як бачите, я зменшую фільтр, а в нас зменшилось тільки десь на 10 автомобілів. Їх дуже мало. Чому вони так дорого виходять? Що Octavia, що Golf, тому що в цьому проміжку від 150 і вище дуже мало автомобілів, на них величезний попит, їх розмітають що на місцевому ринку, що на експорт, знову ж таки, цей автомобіль дуже цікавий, якби, і тому, по-перше, нема приємної ціни, по-друге, найголовніше, це немає автомобілів, що його вибрати, тому і фінальну вартість ви саме таку бачите. Добре, давайте, от у нас Golf іде перший непроплачений, він має 126 пробігу, це 17-й рік аж. Тут у нас треба буде аж шестірочку поставити, розмитнення його буде 15-118, він коштує. Дизель, так, 5901 євро розмитнення. 370 кілометрів найближчий маршрут, найкоротший. І цей гольфік стане в 23 648 євро. На галогені простий автомат, 126 пробігу, дизель, але 184 кінські сили. Тобто, бачите, такі мікси трапляються, по комплектації треба сидіти обирати. Але нагадаю, що це найдешевший з фільтром до 150 тисяч кілометрів. Такий гольфік, середня комплектація, в нього нічого особливого не помітно. Паркопчика для Alltrack-а чомусь не завезли, а він би тут не завадив. Друзі, якщо вас вразили або, можливо, навіть шокували актуальні ціни на автомобілі, я нагадаю, що під кожним своїм відео я завжди залишаю посилання на власний інтернет-магазин велосипедів, якісних, брендових, відомих. І поруч з посиланням там завжди є промокод на знижку. Але зараз особливий час, поки теплі деньки ще особливо не прийшли, в магазині є в наявності велосипеди минулих сезонів з цікавою знижкою. Тому не прогавте свій час, якщо вам потрібен якісний брендовий велосипед для себе, для дитини, дружини, на подарунок, коханці. Посилання під відео. Не дякуйте. Обираємо, знову ж таки, у фільтрах наш Passat. Трішки, можливо, віконце не захопить, але дивіться от по результатам. Які є варіанти? У нас тут є в фільтрах Passat Alltrack. Те, що я говорив, давайте просто перевіримо. Passat Alltrack 355 результатів. А якщо ми виберемо всі Passat і отут наберемо Alltrack, що ми отримаємо? 452 результати. Відчуваєте різницю? Тому переходимо далі. У нас 17-20 рік Passat. Тут скидаємо фільтр, не скинувся, Німеччина, дизель, повернення ПДВ встановлено. Пасатів, як бачите, реально дуже і дуже багато. В три рази навіть більше, ніж Гольфа і Октавії скаут було окремо. Переходимо, дивимося, рахуємо, можливо, щось цікавіше в нас вийде. У нас фільтрація від найдешевшої ціни і найдешевший Passat Alltrack. Від 17-го року у нас зараз продається за 12 521 євро. Давайте його хутко рахувати. 12 521 на калькулятор. 12 521 його вартість, 6 років це 7-річний. Так, 17 рік, але всього-навсього 334 пробігу, так і запишемо. 5,70. Давайте так і внесемо. 5,70. Їхати до нього скільки? Їхати до нього, ми будемо автомобілем, 549 кілометрів. 549 кілометрів. Його вартість в Україні складе 20 216 євро з усіма витратами. Це Passat з топовими фарами, з топовим світлом, 17 рік, 190 двигун, топова мультимедіючка, бачимо по фото, але 334 тисячі кілометрів пробігу. Багато хто на такі цифри навіть не звертає увагу, поки вони ще в Німеччині. Коли приїжджають в Україну Автарія з пробігом 170, тоді ледь не виривають з рук. Ще один комплект дисків є. Ну, такий пасатик тут не оригінальний, стоять, якби. Це в нас комфортлайн звичайний, тільки хром-рейлінги доступні йому.
Отакий автомобільчик. Давайте подивимося, все ж найпопулярніший фільтр. Щось до 200. Ціна у нас зараз суттєво має змінитися. Перший варіант без реклами. От вам і помилка, бачите, треба іноді проходити все-таки очима дивитись, тому що це не олтрак, а дилер вказав, що це олтрак, який нехороший. Дивимося наступний. От у нас в обвісі це дійсно олтрак. 15202 буде він коштувати. Це автомобіль 18-го року, значить тут п'ятірочку ставимо, розмитнення 5750. І відстань до нього, дивимося, де він знаходиться. 470 кілометрів до нього їхати. І оцей автомобіль вийде 23660 євро. За 18 рік, 190 пробіг, 190 двигун у нас, фари топові, трикутна камера є, значить все вирізається. У нас комфортлайн по стану, не чищений, не прибраний. Мультимедійка топова, варіант доволі такий цікавий. Це все, що ми можемо по ньому побачити. Ну, власне, таких грошей він зараз буде коштувати. Давайте подивимося щось з пробігом до 150 тисяч. Перший, найдешевший варіант у нас іде олтрак, хоч цього разу олтрак також. 18,59 його вартість. Це вже ми, мабуть, 5% пенсійний. Ще ні, пощастило. 18,59 вартість, вік його 5 років, так, 6,665, отака цифра, відстань, 214 найкоротший шлях до нього. І цей автомобільчик в Україні стане в 27392 євро. Що в ньому цікавого? Топові LED-фари, знову ж таки 18 рік, 118 тисяч пробігу, але двигун на 150, і це в нас механічна коробка передач. Комплектація Comfortline, скоріш за все. Так, нічого особливо вичурного цього Passat не помітно. Стандартна мультимедійка, механіка, вибір режимів, панелі цифрової ми тут не бачимо. Давайте подивимося все ж таки найцікавіший діапазон. Тут обмежимо і в ньому пограємося, трішки пошукаємо комплектації 150-200. Хоча особливо не розбіжишся, така ж сама ситуація, як і з Гольфом, всього 16 результатів, а більша частина результатів якраз таки йдуть в цьому діапазоні до 100 тисяч, якби. Але там цінички не цікаві. Ну, дивимося, що в нас в цьому сегменті цікавого є. Пошукаємо очима, пробіжимося. Навіть трапляється 239 кінських сил такий Passat. Цікаво, що в нього ще окрім двигуна, 17 рік, автоматична трансмісія, 183 пробігу, 15500 євро його вартість. Це ще навіть дорестайловий варіант мультимедійної системи, топовий стан, Мейверштойер вираховується, все добре, по суті, якби. Цікавий Passat, я вважаю. Тобто таким чином можна погратися, як бачите, просто походити, погуляти, не від до, як я показую, я вам просто для орієнтиру показую, а ви так само можете проявляти якби інтерес і гортати, сидіти отак, дивитися, що продається, які є варіанти. Так, в принципі, наші клієнти собі автомобілі і знаходять, ми допомагаємо якби з фільтрами, з підказками, куди дивитись, на що звертати увагу. Єдине, що уважно дивимося опис. Дуже часто буває двигун, коробка, там щось, якісь проблеми. Часто гортаєш фото і там знаходяться автомобілі з реально суттєвими пошкодженнями по кузову. Це дуже важливо, адже це впливає і на ціну купівлі його там, і на фінальні потім витрати, і в цілому на можливість взагалі купівлі цього автомобіля. Ну, власне, ходимо, шукаємо щось цікаве. Тобто я до 200 відсортував. Давайте от найдорожчий варіант візьмемо 151, а він не цікавий, галогенні фари. Оцей давайте глянемо. 19-й рік, 174 пробігу, 190 сил двигун, фари топ, камера є трикутна. Для Passat, я гадаю, це цікаво, всі хочуть Passat на топ-леді зазвичай. Хоча комплектація, звичайні фари позаду, комфортлайновські, середня мультимедійка, ну, хотілося щось краще, а по факту навіть дорожче, кращого і не виходить. Друзі, ну, власне, такі цифри на пригон таких автомобілів цікавих, які ви можете собі придбати в Україну. Вибір, як бачите, невеликий в діапазоні, найцікавішому, що був раніше і є зараз. Це пробіги від 150+, і автомобілі роками там 3-4-річні. В основному, як бачите, по розрахунку, це були автомобілі 17-го, 18-го, максимум 19-го року. Воно й логічно, тому що там Golf, Octavia з 20-го року вже пішли в новому поколінні, там цінник ще вище злітає, якби.
Гадаю, такий прорахуночок і така інформація вам була цікава. Якщо так, звісно ж, тисніть вподобайку, думки, коментарі, лишайте все внизу під відео. І також напишіть ідею, що наступне порахувати, але це має бути не якийсь одиничний екземпляр, а щось цікаве масове. Рено Меган, наприклад. Чи щось інше. Дякую за увагу і до нових зустрічей.